Як тебе звати, яку команду ти представляєш? Влад Марців. Яку команду ти граєш? Душ 11. Будь ласка, принеси гру своєї команди. Як вважаєш, що вам не хотіло до перемоги? Більше защити і більше удачі. Взагалі, який в тебе улюблений футболіст на футбольному полі та яка в тебе улюблена команда? Навіть не знаю. Ну, назви пару футболістів. Популярних? Да-да. Кришано Рональдо, Месі, Мбаппе. Взагалі, як тобі місто Вінниця? Взагалі, чи подобається тобі місто та турнір? Так, понравилось.